На Закарпатті демобілізований учасник АТО кинув у кафе бойову гранату. Тяжкі травми отримав 26-річний чоловік. Про це повідомив голова Закарпатської області Геннадій Москаль. За його словами, інцидент стався після опівночі, коли між відвідувачами кафе села Косівська Поляна спалахнула суперечка. Одного з учасників конфлікту вигнали з закладу, але той повернувся і кинув гранату у відчинене вікно. Наразі його затримали. І як з'ясували слідчі, цей чоловік ще в 90-ті, коли служив ще в радянській армії, розстріляв караул, за що відсидів 10 років.